Інформація про обвал мосту в урочищі Розтока, що за межами села Циневирська Поляна, з'явилася в соціальних мережах та на інтернет-сайтах кілька днів тому. Як ми з'ясували, дерев'яна переправа через ріку Теребля дійсно впала. Однак інформація про те, що через це доступ до Циневирського озера перекритий, виявилась фейковою. Цими днями в соціальних мережах та на деяких інтернет-ресурсах була поширена інформація про те, начебто дорога до Циневирського озера заблокована через обвал мосту. Дана інформація не відповідає дійсності, оскільки дорога до Циневирського озера вільна, була весь час і є. Туристи можуть вільно пересуватися цією дорогою. А обвал мосту стався до урочища Розтока. За словами працівників НПП «Сенавир», міст тут побудували 5 років тому. Однак часті опади в цій місцевості зробили свою справу. Переправа обвалилась. Він не може служити вічно або дуже довго, як, скажімо, бетонні мости. Звичайно, що через атмосферний вплив міст може служити лише обмежений час. Він прослужив, власне, своє 5 років. І через те зараз будуть проводитися роботи по його відновленню. Міст слугував переправу для місцевих в урочищі Розтока, однак житлових будинків там немає, лише господарські споруди. Тобто люди не залишились заблоковані, а користувались ним, як правило, пастухи та грибники. Цей міст веде до урочища Розтока, в якому сезонно господарюють місцеві жителі. Також ходять по гриби, через цей міст переправляють сіно. Зруйнований міст розібрали, тож зараз люди ходять через ріку вбрід. Та в НПП «Сенавір» пообіцяли вже за кілька днів збудувати нову переправу.